Колеги, шановні друзі, сьогоднішня прес-конференція присвячена, з однієї сторони, підсумкам піврічного впровадження політики з оподаткування тютюнових виробів, яка завжди є предметом такої щільної уваги експертного середовища і державних структур, і ЗМІ. З іншої сторони, ми хотіли би, як завжди, підводячи підсумки піврічної цієї діяльності, прояснити деякі речі, які відбулися, унікальні речі, які відбулися за останні 6 місяців у сфері наповнення державного бюджету, у сфері цін на тютюнові вироби і сплати акцизного податку тютюновими корпораціями. Нагадаю, що у минулому році уряд і парламент прийняли 7-річний план підвищення акцизів на тютюнові вироби з специфічної ставки. Цей план передбачає підвищення щорічно на 30% специфічної ставки у 2018 році, а далі щорічно 20% до специфічної ставки до 2024 року включно. Таким чином, мета була, з однієї сторони, забезпечити постійне зростання акцизного навантаження ціни на тютюнові вироби з метою забезпечення європейської інтеграції, вимог угоди про асоціацію з ЄС, а також ми переконані, що ця політика мала в собі аспекти громадського здоров'я, оскільки стаття 6 рамкової конвенції говорить про ефективність цінових заходів у зменшенні споживання тютюну і скорочення, і таким чином впровадження позитивних змін у сфері громадського здоров'я. Отож, я першим чином запрошую до слова Костянтина Сергійовича Красовського, експерта з контролю над тютюном, експерта Світового банку Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоб він представив саме результати акцизної політики за півроку. Будь ласка. Дякую. Тема досить складна, і тому я зараз склав кілька графіків, щоб ви спробували розібратися, що ж відбувалося. Значить, наступний слайд, будь ласка. Ось що відбулося з 2008-2017 рік, тобто за 9 років. Ставки акцизи загалом за ці роки зросли в 20 разів, надходження до бюджету зросли в 11 разів, зменшилось споживання, зменшилась кількість курців, це дані Держстату. Причому, якщо з 2008 по 2013 йшла така нормальна собі ситуація, ставки акцизи зростали, споживання тютюну і реалізація сигарет падали, потрошку збільшувалися доходи бюджету, тобто була така класична ситуація. А ось в 2014-2015-2016 році відбулася дуже дивна ситуація. Поширеність куріння, значить, нібито трошки падала, доходи бюджету стрімко зростали, а незважаючи на різке зростання ставки акцизу, реалізація сигарет не зменшувалась. Тобто ось кудись сигарети. Ну, частково це обумовлено тим, що курс гривні впав і стало дуже вигідно возити контрабанди сигарети з України. Тобто сигарет просто пішла контрабандистам. Але врешті-решт така ось дивна ситуація була. І лише тільки в 17-му році, тобто доходи знов зросли, а реалізація сигарет нарешті зменшилась. Наступний слайд. Ось дивіться, що відбувалося, значить, по місяцям цього року. Тобто, якщо з 15-го по, якщо в минулі роки кожного року зростала ставка акцизу, і ми бачимо, що ось з 15-го, 16-го, кожного наступний рік надходження до бюджету зростають. А в 18-му році відбулася дуже дивна ситуація. В січні нібито все як було нормально. Потім лютий, березень, квітень, червень, надходження набагато менше, ніж надходження 16-17 років. І раптом в червні щось сталося. Значить, акцизи, ну, то ще до максимуму не дійшли, але все ж таки набагато більше. Тобто, якщо б це просто пояснювало, що, ну, ось українці масово кинули курити, контрабанда захопила всі ринки, просто немає реалізації, то тоді б і в червні мала б така ж ситуація, доходи мали б продовжувати падати. Вони стрімко зросли. Щось тут було не то, тобто, значить, чомусь реалізація сигарет, закупівля акцизних марок різко зменшилась в ті місяці.
І це сплата акцизного податку. В Україні в нас така унікальна ситуація, бо теоретично акциз має платитися вже, врешті-решт, ці акцизи сплатяться споживачами тютюновим виробом. І логічно було б, щоб акциз просто брався в кіоску, коли курець придбав пачку сигарет, він сплатив ПДВ і то акциз. Але технічно це дуже важко зробити, тому передали, що акцизи платять не споживачі, а виробники і імпортери. А в 1913 році був у нас такий пан Кліменко, він від жадібності придумав таку схему, що акцизи платяться, коли придбаються марки акцизного збору. Тобто сигарет ще фізично немає, вони вже не вироблені, а податок за них вже сплачений. Ну, для тих, хто очікував, що недовго вони будуть тут командувати, треба хапати гроші і швидко тікати, схема була дуже цікава. І наразі, ось наступний слайд, у нас сигарети, значить, ось є червоний графік, це закупівля акцизних марок, ну, не в штуках, а в мільярдах сигарет. Значить, синій графік – це фактична реалізація, і ми бачимо, що ось кожний рік на початку року червоний графік трошки вищий, тобто вони купують марок більше, ніж реалізують. А потім в грудні місяці, іноді в листопаді, різко зменшується. Ці жовті стопчики показують, що на початку року вони купують більше марок, а при кінець року різко збільшують реалізацію. І таким чином навіть і цього року ми бачимо, що ось червоно, тобто вони купили більше марок, ніж реалізували сигарет. Тобто вони чомусь купують марок більше. Бо навіщо вони це роблять, зрозуміло, що у нас кожного року з 1 січня суттєво підвищували ставка акциза. В 16-17 році ставка підвищилась на 40% і в 18-му на 30%. Тому, якщо заплатити акцизи умовно в грудні, а потім реалізувати їх в січні, то суттєво зменшиться їх податкові зобов'язання. Тобто таке, це практика, вона абсолютно легальна. Тобто вони сплатили акцизи, а потім що далі, вони не порушують жодних законів. Проте, в результаті, що ми бачимо, ось наступний слайд, що відбувається з тютюновим ринком. Значить, це, значить, стовпчики реалізації сигарет по кварталах. І зверніть увагу, значить, ось червоний стовпчик – це четвертий квартал, жовтий – це перший. І ось останні роки різниця між ними все збільшується і збільшується. Якщо в четвертому кварталі, причому це за даними звітами самих тютюнових компаній, вони реалізували 20 мільярдів сигарет, то в першому кварталі 2018 року лише 7. Тобто, що українці втричі менше стали курити? Звичайно, ні. Тобто вони вже повністю стали це використовувати. Оскільки це було відомо, ця практика називається форестелінг, тобто оплата акцизу наперед за меншими ставками перед підвищенням ставкам, з умови там якогось збільшення їх реалізації хоча б на склади, то наприкінці 2016 року було запроваджена норма, що в четвертому кварталі щомісячно виробники, імпортери тютюну можуть придбати не більше ніж на 15% більше, ніж за попередні 3 місяці. Ну, оскільки це було відомо заздалегідь, то ви бачите, що там зелений стовпчик, він навіть трошки вищий червоний. Тобто вони в третьому кварталі заздалегідь все купили, і тому їх ця норма про 15% абсолютно не налякала. Тобто якщо б ця норма була не 15%, а 0%, вони б впоралися, бо видно ж. І ця практика, вона відома. Україна в 2006 року ратифікувала рамкову конвенцію з контролю над тютюном, і по кожній статті є там відповідні керівні принципи. Значить, ось шоста частина стосується податків. І ось я взяв, ну тут ось російська мова, одна з 6 офіційних мов. Значить, тут написано, що «Предвосхищая повышение налогов, производители и импортеры могут попытаться получить преимущество за счет текущего более низкого налога, увеличить производство или запас продукции», так называемое упреждение. И сторонам рекомендуется рассмотреть возможность принятия предупредительных мер.
Их два вида. Это ограничение выпуска чрезмерных объемов табачных изделий непосредственно перед повышением налогов. Попробовали сделать в Украине, но не вышло. Может, как-то можно изменить, но не знаю. И предлагается вторая мера. Это взимание нового налога с уже произведенных или складированных изделий, которые еще не доставлены конечному потребителю. Як це відбувається, наприклад, у Молдові? Значить, там 1 січня підвищили ставку акцизи. Через 45 днів, 15 лютого, приходять інспектори Мінфіну на склади, описують ці сигарети. Якщо знаходять сигарети, випущені минулого року, до 1 січня, то значить, підраховується, скільки там сигарет, підраховується різниця акцизних ставок між цими двома роками, і на кількість сигарет, які вони знайшли, нараховується додатковий акциз. Це в Молдові, в Македонії, в багатьох інших країнах таке використовується. Причому, значить, ну, чому 15 лютого взагалі не зрозуміло, бо ставку підвищили з 1 січня, там сигарети вироблені в грудні вже, напевно, в січні втрапили, тому можна було. Але в Україні, давайте, якщо ми будемо проводити таку інвентаризацію, ну, ми ж розуміємо, які люди в нас працюють в Державній фіскальній службі, якщо вони прийдуть на склади тютюнових компаній, побачать там, там мільйон пачок сигарет минулого року, вони ж напишуть, що вони знайшли два. Будуть ображати нещасних виробників тютюнових виробів. Значить, тому, оскільки ця практика, вона, по-перше, потребує ресурсів, а по-друге, вона потенційно корупціогенна, то пропонується дуже проста. Тобто ось ми бачимо, значить, просто порівнюються продажі за четвертий і перший квартал, якщо відбулося підвищення з 1 січня. І виходимо з припущення, що половина цієї різниці була реалізована в четвертому кварталі, половина в першому кварталі. І з цієї половини сплачується додатковий акциз в розмірі різниці ставок. Тобто, якщо б така норма діяла вже зараз, то ми підрахували, значить, розмір додаткового акцизу за те, що там забагато сигарет нібито реалізувало в четвертому кварталі, тютюнова компанія мала би сплатити більше 1 мільярда гривень. Тому ця пропозиція, вона, значить, вона ще не обговорювалася, це така, значить, громадська. Ми пропонуємо Міністерству фінансів, депутатам Верховної Ради розглянути, тому що проблема явно існує. І зараз ми бачимо, що вже в червні почалося додаткове закупівлі акцизних марок, і далі воно буде наростати. Тобто, врешті-решт, оте недоплати акцизів, яка була протягом лютого-травня, вона буде компенсована, я так думаю. Але знову, в перші місяці 2019 року ми побачимо, що продажі сигарет зменшилися, надходження до державного бюджету зменшилися, якщо ми не будемо брати до уваги оцей приклад. Хоча, якщо брати з точки зору там громадського здоров'я, то в цілому ситуація вона досить позитивна. Нещодавно Філіп Моріс випустив звіт, який показав, що за перші півроку реалізація ринок сигарет в Україні зменшився на 10%, стало менше курити. На днях вийшов звіт компанії KPMG про контрабанду сигарет, який показав, що контрабанда сигарет з України трохи зменшилася. І причина тут досить проста, бо в Україні дуже суттєво за 2 роки підняли ставки акцизи, а в наших сусідах акцизи не змінилися. Тобто оця маржа, вона зменшилася, контрабанда стала менш вигідною і опції її скоротилися. Тобто в мене немає іншого пояснення, не думаю, що наші митники стали краще працювати. Тобто загалом і в Україні, і в сусідніх країнах стали курити менше. Це головний позитивний результат політики підвищення акцизи, але щоб його закріпити, і тим, крім зменшення споживання тютюну, також збільшувати доходи державного бюджету, треба провести заходи проти форестелінгу, які вже успішно реалізовані в інших країнах. Дякую. Сергій Юрійович, дуже дякую за детальний аналіз ситуації. І я би хотів зараз запросити до слова пані Олену Дорошенко, яка представляє сьогодні Світовий банк. Світовий банк у 16-му, 17-му році і в 15-му році активно співпрацював з Міністерством фінансів уряду, в тому числі і щодо оцінки сценаріїв підвищення акцизів. Були надані технічна консультація і, власне, той же семирічний план. Він був достатньо схвально оцінений, і попередні успіхи
уряду Світовим банком. В тому числі, із вперше я пам'ятаю, що пані Наталія Єреська, вона вперше виступила з трибун парламенту, сказавши, що політика оподаткування не тільки є фіскальним заходом, а є і заходом з громадського здоров'я. Це сталося вперше в Україні на моїй пам'яті. Тому, пані Олена, які висновки ви би зробили зараз? Саме семирічний план був схвально оцінений. Україна, скажімо, навіть визнана була глобальним лідером з динаміки підвищення акцизів на тютюну і зменшення доступності цінової сигарет. Які висновки ви робите зараз? Дякую, Андрію. Я так само підтверджую те, що банк послідовно підтримує політику України у підвищенні акцизного оподаткування тютюнової продукції. І насправді ми бачимо, що Україна зараз напрацьовує досвід, який буде цікавий всьому світу. І в плані того, що Україна має вже досить хороші результати в зменшенні споживання тютюну, в зменшенні тягаря захворюваності, пов'язаної з тютюнопалінням. І це все хороші дуже тенденції, які Україні дають можливість, в принципі, гордитися своїми досягненнями. Звичайно, в банку у нас є положення, яке, знову ж таки, вже підтверджено світовим досвідом, що поступове підвищення акцизної політики і обкладання тютюнової продукції відповідними податками – це ефективна і перспективна політика, і вона показує цивілізованість держави. Для України це так само сигнал того, що Україна готова виконувати угоду про асоціацію з ЄС, що вона прийняла довгостроковий план підвищення тютюнової політики, що вона веде себе відповідно до очікувань і має достатньо хорошу стабільну ціль щодо і зниження споживання, і зниження негативних проявів від куріння сигарет. Те, що в Україні відбулося зараз зниження продажу сигарет, це, в принципі, дуже хороший сигнал щодо того, що ринок адекватно реагує на цю політику. Це очікуваний сигнал в симулюванні того, як буде реагувати ринок на підвищення політики. Ми так само закладали те, що ринок має скорочуватися. Тобто це нормальна тенденція. Звичайно, що ця тенденція трохи контролюється державою, можливо, не в повному обсязі. І тут дійсно варто звертати увагу на хороші політики і практики, які застосовуються навіть у сусідній Молдові, щодо того, як можна впливати на ці, скажімо так, коливання і спроби обійти і знайти собі вигоду від політики на стороні індустрії тютюнової. Тобто є заходи, які потрібно вживати, які довели свою ефективність, які можуть бути застосовані. Звичайно, ще буде проблемою, і я думаю, що ця проблема може зростати, це застосування фейкових акцизних марок, і на це теж треба звертати увагу і моніторити ринок. Тут може бути роль або державних агенцій, або спілок щодо захисту прав споживачів, або якихось інших органів, які будуть неопереджено до цього ставитися. Наприклад, журналістські розслідування можуть дуже допомогти, або діяльність неурядових організацій в моніторингу того, наскільки у нас законодавчо не тільки законодавчо забезпечено, але й реально застосовується законодавство на практиці. Тобто на це теж треба звертати увагу, і це тема для, мабуть, що окремого обговорення. Ну і наостанок я хочу зазначити, що окрім тих заходів, які стосуються практичного застосування акцизного оподаткування, в парламенті є чимало хороших законодавчих ініціатив, які потребують уваги, які направлені на регулювання обігу електронних сигарет, на рекламу тютюнових виробів в точках продажу. І це все додаткові комплементарні заходи політики, які мусять так само розглядатися на рівні з політикою оподаткування сигарет, тому що всі в комплексі заходи дозволять Україні дійсно і надалі рухатися у дуже позитивному тренді і задавати темп
як для власне населення України, так і для сусідніх держав, які вже вчаться з досвіду України. Ну і окрім того, це хороша політика добросусідства, як вже казав пан Костянтин. Україна вперше почала показувати, що знижується контрабанда до сусідніх країн. І цього треба домагатися, досягти як можна, якомога максимально скорочення контрабанди, оскільки особливо для країн ЄС, де вироби тютюнові, тобто пачка сигарет коштує в 3-4 рази, ми завжди будемо залишатися небезпечними сусідами в цьому плані. І наші заходи з підвищення ціни і вирівнювання ціни будуть дуже добре оцінюватися сусідніми країнами в тому числі, і це буде спрацювати на імідж України. Пані Олено, дуже дякую. Тоді я перейду до підсумків. Власне, політика підвищення акцизів в Україні попередні 10 років, особливо останні 3-4 роки, свідчила про те, що це політика, виграшна політика для як фіскальна, так і політика охорони здоров'я. Ми бачили стрімке зростання надходжень до державного бюджету і, власне, маємо достовірні підтвердження зменшення споживання тютюну і зменшення поширеності країни, що не менш важливо. В цьому році, 2018-му, власне, очікування були ті ж самі, але вони не справдилися. І ми спостерігали і спостерігаємо факти форестелінгу в попередні роки, але в 2018 рік став, власне, найбільш таким прикладом зловживання корпораціями своєї можливості контролювати продажі і контролювати закупівлю акцизних марок. Власне, хочу звернути увагу на те, що продажі останнього кварталу і продажі першого кварталу 2018 року були в останньому кварталі 20 мільярдів, в першому 7 мільярдів. Це безпрецедентна різниця, яка свідчить виключно про штучне заниження корпораціями сплати акцизного податку. І таким чином вони наказують, умовно кажучи, карають уряд за те, що, можливо, не прислухались до їхніх порад і не до і підвищили, власне, прийняли семирічний план. В наступні місяці ця тенденція продовжувалася, і несплата акцизу, зараз різниця між минулим роком і першим роком півріччя складає 3-4 мільярди. Якщо врахувати, що ставки підвищились на 30%, можна говорити, що ще мільярд з копійками, це 4,5 мільярди, це саме різниця, саме мінімальна, яка б могла бути при споживанні минулого року. Тому це підтвердження зловживання, мінімізації акцизного податку. Знову ж таки говорю, що це не є злочином або не є чимось протизаконним. Це, власне, виключно мінімізація податків. І ми пропонуємо розглянути уряду заходи з боротьби з форестелінгом, оскільки такі рекомендації містяться в міжнародних документах, і є досвід країн, які успішно реалізовують ці заходи. Щодо заходів, запропонований серед заходів є як заходи з інвентаризації, описані Костянтином Сергійовичем, так і заходи з, можливо, переглянути норму про 115%, або терміни обрахунку тих закупівлі акцизних марок, або додаткове оподаткування різниці реалізації, які ми маємо сьогодні, яку описано Костянтином Сергійовичем, ми надамо ці рекомендації Міністерству фінансів окремим листом до розгляду. І останнє. Ми знаємо, що дана ситуація у іншій ситуації, можливо, сприйнялася б менш критично, але всі говорять про нестачу коштів на казначейських рахунках, проблеми з виконанням бюджету, то що Україні постійно потрібні кошти. І саме ця яма, яка утворилася в декілька мільярдів від очікуваних від несплати акцизів, створюють також додаткові проблеми. З іншої сторони, це дасть підстави в майбутньому корпораціям звинувачити уряд, що уряд неправильно рахує, неправильно прогнозує або є некомпетентним у реалізації політики підвищення акцизів. Ми хочемо заявити, що некомпетентність тут немає.
немає. Є виключно зловживання і маніпуляція з можливостями сплати акцизу. І виною цією є політика корпорацій. І наостанок, додатковими заходами наповнення бюджету можуть бути такі заходи, як оподаткування електронних сигарет. Про це вже говориться декілька років, і про це є законодавчі ініціативи. Ринок електронних сигарет в Україні зростає останні 3 роки на 70% щороку. Останній звіт Євромонітора показав, що ринок складає 2,6 мільярдів гривень. Власне, це кошти, які абсолютно ніяким чином, це системи доставки нікотину, і це рідини із нікотином, із наркотичною речовиною. Досвід європейських країн показує, що абсолютно реально ввести податок на рідини із нікотином і системи доставки нікотину, які мають податковуватись додатковим податком. Такий законопроект зареєстрований народними депутатами. Власне, я би хотів звернути увагу на 86/1, який, власне, не тільки оподатковує електронні сигарети, а нарешті впроваджує і вводить дефініції в українське законодавство. Тому що у нас електронні сигарети є, а їх в законодавстві немає, вони відсутні. На цьому я би хотів підсумувати. Я з нами сьогодні також пані Олена Макеєва, колишній заступник міністра фінансів. За її часів була також розроблена політика ефективна, і підвищення призвело до значного надходження до державного бюджету зниження споживання сигарет. Пані Олена, можливо, ви додасте до наших основних тез щось, вашу бачення цієї ситуації як фахівця, який, скажімо, на передовій певним чином захищали вищі ставки і мали, і знаєте, як це, ну, наскільки це проблематично. Будь ласка, може, тут у нас є табличка, можете ставити, можете. Доброго дня. Я насправді дуже вражена такою громадською ініціативою, проте я дуже рада, що є такі ініціативи взагалі, і мене вразила та аналітика, якою володієте. Дуже шкода, що немає Міністерства фінансів, але я сподіваюся, що ви ж передасте ці матеріали, тому що вона безцінна, ця аналітика, для людей, які формують податкову політику. Декілька тез буквально. Я абсолютно з вами згодна, що якщо є якісь махінації, про які ви говорили, то треба застосовувати ті світові практики, які вже дали позитивні результати. І якщо цей запобіжник 115% в перехідних положеннях не працює, то очевидно треба скористатися іншою пропозицією і запровадити обов'язкову інвентаризацію і застосування нових акцизних ставок до вже виробленої продукції. Я переконана в тому, що саме це буде більш ефективним, ніж запобіжник у 115% або навіть у 100%, які передбачені в перехідних положеннях. А взагалі то дуже гарно, що є позитивні ініціативи і щось рухається. З іншого боку, в мене таке трохи дежавю, тому що я 2 роки не займалася, не цікавилася акцизною політикою, тому що не працюю в Міністерстві фінансів і не займалася цими взагалі питаннями. Але є декілька інших питань, які, на мою думку, вони залишилися поза увагою. В першу чергу я хотіла би сказати, що всі великі виробники сигаретної продукції, вони є в топ-10 платників, великих платників податків, і, на моє переконання, треба продовжувати дискусію саме з платниками податків, щоб врахувати їхню позицію в формуванні акцизної політики уряду на майбутнє. Тому що дуже важливо, щоб вона була погоджена і щоб попередити отакі форестелінг або інші механізми, які ще можуть з'явитися для того, щоб оптимізувати податкове навантаження в компанії. І це дуже важливо, щоб цей діалог продовжився. Я пам'ятаю, що в 2015-2016 роках ми робили декілька індустріальних площадок, де говорили про те, що акцизна політика має влаштовувати всіх, вона повинна бути довгострокова, і насправді це такі домовленості між владою і бізнесом. Друге, на що я хотіла би звернути увагу, це акцизне навантаження, да? Тому що я все ж таки хочу звернути увагу на те, що специфічна ставка, вона впливає на більш дешеві сигарети, а адвалорна ставка, вона впливає на ті сигарети, які коштують набагато дорожче. І люди, які палять дорогі сигарети, вони не так швидко відмовляться від них. Ну, це очевидно, тому що в них є гроші.
І свого часу ми пропонували в 15-16 роках збільшити адвалорну ставку на 3%. Я сьогодні подивилася буквально останній звіт Європейського Союзу по ставках акцизу. І була просто, це може кожен перевірити, найближче наші сусіди мають адвалор більше, ніж в Україні. Адвалор 12%, його не пропонують підвищувати, але та ж Болгарія має 25%, Чехія 27%, Словаччина 23%, Польща 31%, Угорщина 25%. Тобто Україна залишається на своєму рівні 12%. І я б хотіла просто нагадати, що, мабуть, треба розглянути також пропозиції, які були щодо збільшення адвалору, принаймні, на 3% від існуючої ставки 12%. Можливо, і це також будуть додаткові гроші в бюджет. І я ще раз підкреслюю, не так люди, які палять дорогі сигарети, вони не так швидко реагують на підняття ціни. І ще одне питання, ми говорили про будь-які регулювання, штучні регулювання цін на ринку. Я пам'ятаю боротьбу з мінімальними цінами на сигарети. Зараз піднімається питання щодо законопроекту введення коефіцієнту до мінімального акцизного зобов'язання, що насправді, як для мене, як аудитора, є та ж сама мінімальна ціна на сигарети. Я просто хочу звернути увагу, що будь-яка законодавча ініціатива, вона має відповідати праву ЄС, має відповідати нам, нашим зобов'язанням, які ми взяли на себе як країна перед, в рамках асоціації з ЄС. Звичайно, можна говорити, що Україна не є членом Європейського Союзу, і Європейський суд не зможе розглянути будь-який прецедент, якщо буде прийнято законодавство, яке відмінне або не відповідає праву ЄС. Але це не далекоглядна буде політика з боку України, тому що для нас дуже важливо відповідати з одного боку всім європейським директивам, а з іншого боку будувати європейську країну, європейське суспільство, де дійсно акцизна політика буде не лише розглядатися в рамках фіскального навантаження і надходжень до бюджету, але і здоров'я нації українців. І я вітаю лише цю тенденцію про зменшення паління в нашій країні. Дякую вам дуже, що дали змогу долучитися. І за вашу роботу дуже вам дякую. Я вам дуже дякую. Для нас важливо це почути. Ми відстоювали вищі ставки адвалора протягом останніх років постійно, і ми, я думаю, що, можливо, включимо це в пропозиції Мінфіну, але їх потрібно підвищувати не тільки на 3%, а до там 20%, тоді він буде працювати. Це дуже важливо. Ми завжди говорили про неефективність фіскального механізму мінімальних цін впровадження і виключно фіскального механізму. Це така тема для великих маніпуляцій, тому повністю підтримую вас в цьому і дякую за вашу позицію і готовність, скажімо, експертно теж висловитися з цього питання. Дякую. Дякую. Можливо, тоді перейдемо до запитань, щоб ми вчасно завершили. Ласка. Ставтесь і ваше запитання. Володимир Гросу, телеканал «Перший міський». У мене, напевно, запитання до Костянтина Сергійовича. Саме цікавить момент, як впливає контрабанда з такого регіону, з такої країни, як Придністров'я, на Україну, і взагалі от рейтинг інших країн, які от лідери стосовно контрабанди цигарок на Україну, до України. Дякую. Дякую. По-перше, що таке контрабанда? В Україні з контрабандою є дві проблеми – велика і маленька. Велика – це контрабанда сигарет із України, бо в нас зараз середня ціна пачки сигарет – це менше, ніж 1 євро, а в наших сусідів це 3 євро, а в Великій Британії там вже 10 євро і більше. Тому зараз ви можете знайти звіт англійської мови KPMG, який показує, що Україна залишається на першому місці як контрабандист сигарет до Європейського Союзу. З Молдови, з Білорусі, з Росії йде менше сигарет. З Придністров'я, така проблема була. Свого часу десь до Придністров'я завозили там маленько 12 мільярдів сигарет, там вони просто не могли викрути сигарет. Але ще уряд Яценюка підписав угоду з Молдовою, що всі сигарети в Придністров'ї йдуть виключно через Молдову. Вони мають мати попередження молдовською мовою, мають мати акцизні марки молдовські. І дуже різко цей потік сигарет в Придністров'я зменшився. Тому, звичайно, іде деяка контрабанда сигарет з
Молдови з Придністров'я там, до Одеської області, частково вона пояснена тим, що Молдова – одна з небагатьох країн, де залишається меншої ставки акцизу на сигарети без фільтру. І там навіть стали виробляти такі сигарети, які виглядають як сигарети з фільтром, але вони пусті, без фільтру. Тому вони там суттєво дешевші, є різниця, є сенс. Значить, сигарети, значить, деякі потрапляють через Придністров'я, якщо ось ви тут на підземній, на Майдані на Залежності підете і запитаєте там, побачите сигарети, на яких написано «куріння убиває». Перевернете їх з нижнього торця, там буде написано «не для продажі в РФ». Тобто це сигарети, їх неможливо продати легально ніде, крім Придністров'я, Абхазії, Південної Осетії. Тобто вони якимось чином потрапляють, тобто є такий невеличкий канал, щось туди потрапляє, тобто треба це якимось чином контролювати. І врешті-решт, значить, ті опитування, які ми проводили, які тютюнова показувала, що обсяг контрабанди сигарет в Україну останніми роками – це десь 2-3%. Причому, оскільки споживання сигарет весь час падає, тобто 2,5% рік тому і 3% зараз – це та сама кількість сигарет. Тобто немає ніяких підстав. Тобто, є, звичайна проблема контрабанди. Є, да, в інтернеті можна купити сигарети львівської, вінниківської тютюнової фабрики з попередженням там англійською або іншим мовою. Це, значить, тема окремої прес-конференції, як сигарети призначені для duty-free. Врешті-решт потрапляють на український ринок. Десь 1 мільярд сигарет продається в магазинах duty-free. І чому такий шкідливий товар, як сигарети, взагалі мають продаватися без податків? І ось це також рекомендують повністю заборонити продаж сигарет в магазинах duty-free. Це одна проблема. Тому, да, проблема контрабанди існує, да, треба з нею боротися. Але якщо ми беремо в регіональному масштабі, то підвищення акцизів – це найкращий спосіб зменшити обсяг контрабанди. Тобто зараз ми бачимо, контрабанда з України зменшилася. Можливо, ще питання? Можна я задам питання? У мене є. Я про що нещодавно бачила у Франції, що всі сигарети виглядають однаково. Я не є фахівець в цьому, да, але мені дуже цікаво. Вони виглядають однаково, однаково кольору пачка. Не видно, як от ці сигарети називаються. Вони звичайні або слімс, або які. Чи не могли б ви розказати, чи є у вас якісь ініціативи з цього приводу? Мені здається, що це також би пропагандувало стоп паління в Україні. Так, да, це звичайно. Це, значить, англійська називається plain packaging. І Україна прославилась на весь світ з цього приводу, коли, значить, перша країна, яка була plain packaging, була Австралія. І Україна подала позов до Світової організації торгівлі, щоб заборонити Австралії це робити. Хоча торгівлі сигаретами між Україною і Австралією абсолютно не існувало. Тобто завдяки ось це там в Міністерстві економіки дуже добрі люди працювали, які, звичайно, абсолютно безкорисливо вирішили допомогти тютюновим корпораціям. Врешті-решт, ось там уряд Яценюка відкликав позов. Вийшов із суперечки. Вийшов з суперечки, і там кілька країн типу Гондурасу залишились. Значить, і врешті-решт, це, звичайно, ці країни, Австралія виграла цей позов, тобто немає ніяких підстав. І зараз Велика Британія, Ірландія, Угорщина, Франщина це почала вводити, щоб не було привабливих елементів. Бо коли заборонені майже всі види реклами сигарет, тютюнова упаковка залишається чи не останнім засобом реклами. І те, яким зараз подано позов проти уряду Великої Британії, що там вони не так роблять, значить, купу грошей викидають. Щоб... Тому і позов проти Австралії зробили не тому, що там вони знали, що програють, але за допомогою цього вони загальмували запровадження в інших країнах. І саме ця така політика тютюнових корпорацій, які шалена, протестують проти це, показують, що ця політика ефективна, бо коли це така пачка, коли там тільки страшне попередження і якісь, воно абсолютно не приваблива для підлітків. І тому підлітки просто курять все менше і менше. І врешті-решт, якщо б в Україні було б це запроваджено, було б це ж непогано. Але наразі у нас навіть більш прості норми, які діють вже в усіх 27 країнах Європейського Союзу, це 40-го директива 2014 року. В Україні вже більше 3 років лежить законопроект, але дякуючи пані Южаніній, цей законопроект не розглядається навіть в першому читанні. Бо чомусь пані Южаніній надзвичайно лякають європейські норми щодо оформлення пачок сигарет. Так. Дякую. Ця ініціатива дуже корисна. Я нагадаю, що
В Грузії була запропонована така plain packaging. Це країна, яка нам близька, яка має угоду про асоціацію, і це вже якби новітні тенденції контролю над тютюном. Ми би хотіли, щоб така норма з'явилася в нашому законодавстві. Вона надзвичайно ефективна, доведена безліч досліджень, але наразі, скажімо, вона не є частиною жодних законодавчих ініціатив, хоча дефініції у нас готові, розроблені, і ми знаємо міжнародну практику, як це робиться. Литва, невелика країна, теж впроваджує plain packaging і розробляє законодавство в цьому напрямку. Тобто світ рухається в цьому напрямку. Сигарети, отрута має продаватися в упаковці, які нагадують отруту, а не яка нагадує привабливі кольори, стрази, метелики і смакові добавки. Дякую. До речі, да, зараз популярно стали ці смакові добавки. Я ще хотіла запитати, тому що от пригадала, що я свого часу ми займалися розробкою електронна система, як вона називалась, за контролем за підакцизним товарами. Я пам'ятаю, що ми розглядали різні модифікації, різні пропозиції, які були на ринку. Чи є у вас досвід, яке ваше бачення, що за запровадження цієї електронної системи, щоб контролювати від виробництва цигарок до їх кінцевого продажу кінцевим споживачам. Я думаю, що вся електронізація, вона лише покращить контроль за сплату. Але, значить, як її використовувати? Дивіться, коли в нас бабки продають сигарети, на яких написано «куріння убиває», то ніяка електронна система не попередить це. Тобто, якщо в нас це є. Вона має сенс в основному в тому, коли є контрабанда між країнами. Тобто, є угода між Європейським Союзом і кількома тютюновими компаніями, коли знайшли сигарети, доведено, що вони вироблені тобто не в цій країні, тобто ну, з України в Польщу, значить, виявили. Тому і виробники сплачують акцизи в тій країні, де було виявлено ці сигарети. Тому ця система має сенс, коли вона міжнародна, коли воно можна проконтролювати, ось знайшли якісь сигарети, сканер поставили, ага, ось вона вироблена була там 15 січня на фабриці в Харкові. Значить, і це можливо в рамках виконання протоколу про незаконну торгівлю, який вже ратифікований більш ніж 40 країнами, який набуває чинності скоро, і який уряд України вже схвалив цей законопроект в березні минулого року. Але адміністрація президента України чомусь вважає, що контрабанда сигарети, ця електронна система, це вона взагалі не проблема. Значить, і весь час надсилає назад до уряду, що нехай там змініть якось законодавство, як ми не знаємо, але змініть, а поки що ратифікувати протокол. Тому Україна не використовувати це можливо, бо така система, да, вона має сенс і вона потребує статевих коштів. Якщо б Україна ратифікувала протокол, то за сприяння Європейського Союзу можна було б зробити єдину систему, щоб, да, потім, можливо, там, якщо буде контрабанда з якоїсь країни Європейської України, це також буде. Це система має бути. Бо зараз те, що пропонують тютюнові компанії, щоб вони самі створили систему і саме один одного контролювали, то це... Ну... Ні, я пригадую, що Міністерство фінансів в 2015-2016 роках проводили SWOT-аналіз різних систем. Ми розглядали не лише українські системи, а я вже не пригадую назву, але розглядали європейські системи. Да. І дивилися, де буде вигідніше. Тому зараз така система має бути створена в Європі. Угу. Ця 40-ва директива, там є окрема стаття 15, як я пропоную, як система буде створена. Там зараз Європейська комісія приймає купу правил, як вона має функціонувати. І одне з головних, ця система має бути не під контролем тютюнової компанії. Вони мають виконувати це, але вони не контролюють цю систему. Зараз те, що зараз в Україні ось проходить, на жаль, пропонується система, яка буде контролювати асоціацію «Укртютюн», а уряд тільки буде отримувати з них якісь відомості, куди пішли сигарети. Це дуже важливо, тому що той же законопроект Ніни Южаніної 2430-Д, який вона позиціонує як альтернативний, містить оцю норму, на яку ніхто не зважає. Саме впровадити електронну систему контролю за обігом, називається Tracing Tracking System, за сприяння тютюнових корпорацій. Власне, це великий ризик, що поки Євросоюз розробляє свою систему, нам би взяти її, вона інтероперабельна для всіх, і впровадити, але це поки що якби не завтра, да? Треба почекати, поки вони запустять. Вони зараз працюють над інтероперабельністю системи для 27 країн. Саме інтероперабельність є ключовим словом, для щоб вона працювала однаково як в Франції, так і в Польщі. Власне, коли така система
запрацює, а принциповим позицією Євросоюзу є непідконтрольність тютюновим. Вони навіть там 3 роки бодалися з корпораціями і досягли згоди, що така, вони відхилили всі пропозиції корпорацій, Codentify і так далі, і розробляють свою систему. Нам би її, нам би її легко подарують, якщо ми, ну, є джерелом контрабанди, але в цей час ми можемо прийняти свою систему, вкласти великі гроші і мати вже такі питання. Дякую. Ну, власне, якщо питань немає уточнюючих, я би на цьому... Якщо є окреме питання, потім можна після продукту. На цьому завершив. Дякую всім за участь. Дякую за вашу роботу. Дякую.